Всім доброго дня, мене звати Іван, і ви в мене вистя. Хочу вам показати своїх мартелік, тому що в попередньому відео показував гнізда, і моя підписниця Валентина каже, що не показав мартелік. Ну, подивіться, вони такі вже гарнюнті, вони ж такі величенькі, такі вже. Якщо порівнювати з тивими курми, то мартеліки, о, ну нічим не хуже. Вчора до них півник американ, бо я переселяв верхній курчаток. Півень американ сюди заліз, думаю, боже, зараз буде їх бити, зараз що? Ага, то йому ще чуть-чуть вони не давали тому моків. Тому що всі півні, як давай його ганяти, вони всі білися, і ледве розігнав. Так що такі вже вони хальосенькі. Да? Це сатулька. Тінь ж моя зойка така маленька, пум-пум-пум. Хальосенькі, вони мені подобаються такі. До речі, да, вони вже в пірочках всі такі повдягалися, такі вже вони, ну, збитенькі. Ну, так що, може трошки подивитися там під крилишками, там трошки лисуваті, там біля хвоста ще буває так, але... Такі вони гарнесенькі. Ой, послухав ваші поради, і що я зробив? Я старушок вирішив все ж таки залишити. І попереселяв, порозділяв їх теж між амірваканом і мараном. Ну, почав їх розділяти. Звісно, амірвакан, звісно, ну, півень, це я не знаю. Він мене так роздражає. Всіх, кого до нього підселю, зразу він давай їх мучити, не злазучи. Тому в ітозі всі старушки переїхали до марана. Вони тут себе добре почувають, вони всі разом. Та й маран до них зразу так по-доброму. Ну, там, ну, звісно, там почав топтати, але ну, все більш такою, знаєте. Як то кажуть, по-доброму. А не так свій агресивний такий, ну. Не знаю. Нині в нас зараз нас ранок, всі відпочивають. До речі, хочу, знаєте, що сказати? От коли кури переїхали в ці курнички з приводу саме порід, от амірвакани. Курочки почали набагато краще нестися, вони стали, ну, спокійними, вони тут місце, вони там туди захотіли, там побіжали. До речі, бачите, вже зробили їм, що вони під низом, під курничком вже бігають. Ну, трошки розширили їм простір, що собі їм дає трохи побігати, бо додавали ж курей. Виходить, всіх позалишали. Ну, трошки, надіюсь, сподіваюся, що у них спинки позаростають. Ну, якось має бути. До віандота поки нікого не додавав, бо тому що я зараз збираю яйця на інкубацію. А вже через тиждень, напевно, вже і туди трошки курей переїде, тому що мені вже не потрібно будуть ті яйця. Саме оборот, думаю, що трошки розділю. Якось же воно буде, тому що тут трошки забагато. Маран, я думаю, що буде справлятися. Ну, хоча мені не потрібно вже ті інкубаційні яйця. Ну, все одно, дуже забагато і тих півників, плюс маленькі ростуть же ж, курчатка. Зараз вам покажу, як курчаток маленький же ж переселив. Як маленький? Не дуже, то вони, звісно, і маленькі, це ті мої чубатенькі. О, як я з ними намучився, боже. Вчора тут все відмивав, прибирав. Ну, звісно, це не дуже вже видно, поки тепліше вона прибрана і вимита, але все одно. Вони такі вже боязливі, такі вже вони шугані, такі цей. Тут є пару чубатеньких, маранчиків, от півнички маранчиків, курочки маранчиків, не знаю, може одна буде. Ну, знову всі півники маранів. Вони і голошички, і, скажіть мені, ці і чубатульки, і бородаті, ну. Це от, таке вже воно піскляве, таке воно цього полохане, цього чубати маленьке. Я зараз його показую. Це у мене голошичка, курочка, мені так подобається севенька. Вже в неї, бачите, зверху почали вже відзьобувати. Ну, бо тому що вже тісно, було їм дуже тісно. Трошки покашляв, тобі вже перелякалися. Красотульки, ну не бійтеся, все, нікого не лапає, ви вже тут собі живете. Вже. Такі вони полохані. Боже, лапати їх було, ну це страшно. Я так не люблю цих полоханих таких курчат, коли вони бояться. Мені подобається. Ну, хочу сказати, краще, хай вони полохані будуть, хай вони тікають, ніж ті курчата, які йдуть до рук. Бо потім буде так, як у мене з амірваканом, що потім вони кусаються. Вон зараз маран вчора, до речі, вчора мене маран вкусив. Я старушок туди попереселяв, і вони не, ну, якось не заходили. І я почав їх руками, знаєте, в курник заталкувати, і маран мене як за пальці як схватив. Ну, навіть не, я не знаю, не схватив, а він вдарив ніби дзьобку, навіть не вкусив. Не був в перчатках, в рукавичках, звісно, але все одно така собі історія. То мама мене взагалі не заходить до маранів, вона каже, я навіть її не ногою, бо півень такий трохи щось когось не взлюбив. Ну, як то кажуть, такий номер в нас не прийде, він підростаючі покоління росте. Тут півники маранів є, тут раз, два, три, чотири, п'ять, і здається, він то шостий маран, півник. Ну, коротше, всі курчата маранчі, вон, сьомий. Коротше, господи, ви зрозуміли. Коротше, всі марани, які в мене повилуплялися, всі півники вийшли. Ну, одна курочка в мене тут під питанням. Десь вона там упорпається, по-моєму, вона спить. Це, мені здається, буде курочка. І то невідомо, що воно таке буде. Так що з моїми курчатками осваюються поки що тут. Ну, кидав їм зелененьки трошки собі, всі порпаються, всі їдять собі, потрішки, по чуть-чуть.
знаєш, їм свобода, вже хоч трохи можуть побігати, попригати, тому що вони вже, я ж кажу, вже там в тій клітці вже друг друга по головах ходили. Скоро Марабелькам вже буде 2 місяці, вже буде їх зважувати. Це ти боїшся? Саме перше я цього важив, червонястого кугутика. Треба буде теж його буде зважити. Да, красотульки. Все, все, мій колесенький. Ну, такий, чого боїтесь? Ну, що, мій колесенький. Боже. Це ж зранку прохолодно це випустили. Я думаю, може, не треба було їх випускати. І зараз ти похолодання трошки. Бачу, трохи куляться. Я? Жапуньки. Так що такі справи. Все тече, все двіжиться. Ой, ти, красотулька. Оце цього мені курочка дуже подобається. Гарнесенька така вже вкусила мене. От. Так що такі справи. Всім гарного дня, мирного неба. І бережіть себе. Так, взяв віси. Хочу все ж таки зважити. Тільки півтора місяці мої марбельки важать. Ми, до речі, їх не закармлюємо. Вони не їдять один комбікорм. Вони зараз більше їдять зерна всякого різного. А ну, хто перший? Айда. Хто піде? Давайте. Ну, о, ти сам залазиш. Давай. Залаз. Ну, що, не рівно? Ну, чекай. А ну, тепер вставай. Ну, то ж встань на полюць. Бачу, мене не піде сьогодні, я бачу. А ну встань. Господи. Тіло, скільки? Ну та ж встань. Боже, чи ти прошений. Ну де. Тіло 300. А ну. Ну ти диви. Ну ти не хоче вставати. Ну то ж встань і пустий. Ну встань і пустий трошечки. Так, зараз когось буде стилусти. О, кило 300. Короче, півтора місяці. Ну, малолюденький мій, бо здугняний. А де той червоний мій, якого я в місяці важив? Ну, сьогодні в мене свято. У мене сьогодні американи, у мене 3 курочки і 3 яйця сьогодні. Перший раз за весь час. Це вже їм скільки? Їм, курочкам, рік і місяць. І нарешті перший раз за все кожна знесла по яєчку. Так вони зазвичай 2 яйця. Одне яйце, 2 яйця, через день, через 2 дні. А сьогодні прямо от 3 яйця. Вчора, до речі, було 2. Тобто, ну, сподіваюся, що вже почнуть нестись добре.